Затвердження та впровадження державного стандарту базової освіти – це продовження реалізації реформ нової української школи. І саме стандарт встановлює такі чотири чіткі орієнтири. Зокрема, учні будуть здобувати знання і розвивати свої вміння та формувати ставлення, тобто розбудовувати власні компетенції. Батьки зможуть відслідковувати траєкторію навчання своєї дитини, а педагоги супроводжуватимуть освітній процес, маючи академічну свободу і забезпеченість достатнім ресурсом. Школи завдяки реформі нової української школи будуть відповідати сучасним світовим стандартам та будуть забезпечені підручниками, посібниками і всім необхідним для реформи нової української школи. Державний стандарт базової середньої освіти визначає мету та принципи організації освітнього процесу у закладах базової середньої освіти, ключові компетентності учнів, загальну характеристику змісту навчання, що охоплює вимоги до обов'язкових результатів навчання та компетентності учнів, загальний обсяг навчального навантаження, орієнтири для оцінювання навчальних дисциплін і підходи до державної підсумкової атестації. Державний стандарт базової освіти визначає вимоги до результатів навчання за 9 освітніми галузями, а саме мовно-літературна галузь, математична, природнича, технологічна, інформатична, соціальна і здоровозбережувальна, громадянська та історична, мистецька і фізична культура. Стандарт базової освіти буде основою для реалізації у школах освітніх галузей різними шляхами, або через навчальні предмети, або через інтегровані курси, а також через можливість гнучко розподіляти навчальний час та їх опанування. Стандарт стане тією рамкою для розроблення типової освітньої програми для базової школи, яка складатиметься з варіантів освітніх планів та каталогів модельних навчальних програм. Державний стандарт чітко містить ключові компетентності, включно з базовими знаннями з кожної освітньої галузі. Наскрізне вміння, що поєднує компетенції і галузі. Обов'язкові результати навчання і загальний обсяг навчального навантаження. 7 варіантів базового навчального плану відповідно до освітніх потреб. Реалізація стандарту базової середньої освіти також не є останнім кроком в реформуванні нової української школи. За стандартом базової освіти буде розроблятись і впроваджуватись стандарт старшої президента України, уряду України. На 2021 рік реформи нової української школи суттєво продовжені і суттєво збільшені асигнування. Суто на бюджетну субвенцію «Нова українська школа» виділено на наступний рік 1 мільярд і більше ніж 400 мільйонів гривень, що майже на 360 мільйонів гривень більше, ніж у 2020 році. Звичайно, прийняття стандарту базової загальної середньої освіти є передумовою виділення коштів на 2022 рік, і ми сподіваємось, що кошти на нову українську школу у 2022 році будуть тільки збільшені. Загальна позиція президента стосовно того, що освіта є пріоритетом в державі, загальна позиція Кабінету міністрів України, загальна підтримка Міністерства фінансів України і Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій є запорукою того. Дякую.